зручні сукні халати продовжують розбурхувати уяву креативних дизайнерів, які знову і знову роблять їх частиною своїх модних колекцій. Діана фон Фюрстенберг була першою, хто втілив ідею сукні халата у життя. І не помилилася. Вона поєднала романтичність сукні з практичністю халата. Хоча спочатку ідею такої сукні прийняли без ентузіазму, але з роками пізніше все змінилося. І ось на показах моди сезону осінь-зима 2016 манекенниці з гордістю крокують у сукнях-халатах. Новий день вирішив перевірити, чи готові миколаївці до таких віянь моди. Одягнувшись у нібито брендовий халат, я вийшла на центральну вулицю нашого міста. Вже від перших поглядів перехожих стає зрозуміло, що з новинками моди вони не знайомі. Прикольно. Впечатлило вас? Ну, не то чтобы впечатлило, немного странновато просто видеть человека, одетого при этом в халате. Не-не-не-не, я уже комбинацию платья, комбинацию носила этим летом. А дехто навпаки таку данину моді підтримує. Молодые люди, скажите, пожалуйста, как вам дань моди? Девушка в халате. Супер, просто улет. Халате. Так круто, конечно. Мы ее увидели еще. Приятно, да. Захотелось фотографировать, да. Ускладнюємо задачу. І дотримуючись легенди, що мене після придбання такої новинки моди кинув хлопець, запитуємо чоловіків, що в мені не так. Одела девушку, подругу по последнему тренду моды, а она плачет, ее парень бросил. Что не так? Скажите, пожалуйста. Нам нужна ваша помощь. Скажите, пожалуйста, нужно ваше объективное мужское мнение. Что с девушкой не так? Бросил парень, говорит, ты мне не подходишь по стилю. Одевали по тренду 2016. Вы мне мною зустрічалися? Ось такою. Як я прихожу і кажу, давай зустрічатися. Будеш мене зустрічати? На побачення підеш? Так. Ходімо. Я подержу. Добре, завтра на Радянській 16 будемо тебе чекати. Сказав, що я йому по стилю не підходжу. Скажи, що не так одягнулася, як на подіумі? Прийшла до нього на побачення. Ця... А ви на побачення в халаті йдете? Це не халат. Осінь 2016. Це аксесуар, хлопці. Як ми бачимо, не усі в захваті від моєї модної сукенки. Та чому ж її так полюбили дизайнери? Просто така модель візуально молодить жінку, завдяки чому прекрасна леді відчуває себе в ньому дуже затишно.